Всім привіт! Мене звати Максим, позивний Малюк. Я офіцер 14-ї окремої механізованої бригади 1-го стрілецького батальйону. Ми просимо нашого друга Новеля та його підписників допомогти нам зібрати кошти на дрона «Великий Бандерик». Цей дрон з його можливостями допоможе нам в розвідувальній роботі та може скидати велику кількість різних боєприпасів на бронетехніку та голови російських окупантів, які регулярно пробують нас атакувати на Куп'янському напрямку. Ми знаємо, що збори, які відкриває Новель, завжди успішні. Тож, сподіваємося, що ви зможете допомогти і нам. Перемога буде за нами. Слава Україні!